Я запрошую готуватися до виступу перший музичний гурт. Гурт «Перше чую». А я хочу нагадати, що в нас тут лежить заява, на підтримку Володарського та Гройсмана. Це стоп-цензурі, рух стоп-цензурі проти переслідування і засудження митців. Я хочу сказати, що тут є два підписи. Ви що, всі за переслідування митців? Чи що? Народ. Спокійно підходимо, я показую. Отут лежить Максим Лежов. Покажи приклад усім. Максим Лежов теж поет. Але ви сказали, я сьогодні вірші не читаю, бо я за цензуру. Ну і податкував. Він, мабуть, за цензуру іншу. Великою проблемою є сама цензура. Великою проблемою є цензура, про яку Янукович не чув. Він сказав, що ану, наведіть мені факти трішки. Я сьогодні не чув такого. Але ми знаємо такі факти, і, зокрема, рух «Стоп цензурі» — це горизонтальне об'єднання журналістських рух, який зібрав, багатьох журналістів, багатьох питань, відомих. Він, в принципі, вже складав такий список порушень свободи слова, список порушень стандартів. І подавав його президенту, ну, мабуть, його пам'ять про це. Я хочу нагадати, що тут лежить заява, яку треба підписати, правильно, зараз підписуйте, підходьте, по одному підписуйте. Далі в нас буде «Гурт «Перше чую». А також я хотів подякувати організаторам конкурсу, міжнародного конкурсу «Стоп цензурі», громадська організація «Новий громадянин» та виконавець конкурсу цієї вечірки «Центр ювелі». Подякувати партнерам, газеті «Український», «Телекритиці», «Українській правді», а також всім іншим виданням. Їх дуже багато, я не зможу перечислити, це помилка, що почати перечисляти. Раді бачити, тут багато знайомих облич. Зараз виступить на сцені гурт, насправді, журналістський гурт, який складається з журналістів, з колишніх, з майбутніх журналістів. Гриць багато, який очолював, відділ НТН. Я буду на баяні грати. Я хочу повідомити вам також, що зараз на цих моніторах, які мовчать, будуть транслюватися постери, от вони вже є, постери учасників конкурсу. Ви можете на них дивитися, можете вже за них голосувати на сайті, можете подавати на сайт свої роботи, можете подавати постер, можете подавати слоган, есей до 5000 знаків. І весь час, поки виступають гурти, ви побачите, бачите, око, значить, вона дівчинка загрузився, да, просмотри чпеков, і пішли у нас постери, да? пішли вони куди, пішли вони на цензуру. Значить, я вам так скажу вам так, що там ту-ту-ту-ту, це вже Вадим Лезньов барабанщик настроюється. Після гурту «Перше чую» вийде гурт «Пропала грамота» Павло Нечитайло, який не так давно повернувся з Європи, з туру, але в складі іншого, і гурту, гурту «Запаска» з Яною Шпачевською. Ви бачили сьогодні кілька перформансів, тому що цьому пропонували долучитися до них. Досі лежить заява. Заява, яку треба підписати, це вже успішно робить, правильно. Заява на підтримку Володарського. Конкурс «Стоп цензурі», міжнародний конкурс, він буде тривати до 1 квітня, ні? Но! І треба подавати буде постер, або слоган, або вірш, або есей. З тих поетів, які сьогодні виступали, я знаю точно, Павло Коробчук вже подав туди свою роботу, я думаю, що все це попереду. Можете зайти, подивитися інші роботи, насправді у вас є всі шанси виграти цей конкурс. Призи будуть цінні, призи будуть від Інституту польського в Києві та французького посольства в Україні. Призи будуть цінні, я не скажу зараз, які, щоб там не було грізні. А також найкращі роботи будуть виставлені в одній з провідних галерей. Я хочу подякувати організаторам адресно, це Аксінія Куріна. Давайте її поаплодуємо. Аксінія Куріна, Ксенія Харченко. Дякую всім, хто прийшов сьогодні. У нас продовжується, сьогодні запланували ще два гурти. Під час виступу будуть транслюватись постери та слогани. Слогани, які вже включать у конкурсі. Після того буде гурт «Пропала грамота» і, в принципі, буде діджей. Буде оргія, антицензурна оргія, відбуватися прямо тут на сцені. За
запрошуємо вас далі пити вино, як вам це все випили. Ну, ті, хто принесли з собою сумочка, можете його мені діставати, нормально. Доктора не пропустила. А зараз до виступу готується гурт «Перше чую». Можна відкривати, поліці потихеньку. Так вийде Грець на лапу, він почне свій базар. Грець, почнеш? Під час концерту